Безпека кордонів України та люстрація влади – це те, що найбільше цікавить сьогодні вінницьких активістів. Мовляв, вибори президента під загрозою зриву, а на керівних посадах – старі, нові обличчя. Свої вимоги щодо кадрової політики держави вінничани виклали на папері та направили в.о. президента Олександру Турчинову. Продовжує Оксана Святенко. Анексія Криму, неспокій на сході країни. Вінницькі активісти схвильовані безпекою державних кордонів. А в цей час увага громади прикута до майбутніх президентських виборів. Люди інколи не розуміють, що вони можуть і не відбутись. Ті маневри навколо українського кордону, прийшли війська, відійшли, змінили, вони хочуть приспати пильність українського прикордонників української служби і СБУ, так, щоб українці привикли. Ну, дивись, ну, російські війська сьогодні там місяць пройшов, вони ходять туди-сюди. Але ж ніхто не впевнений, що 25 травня, коли будуть президентські вибори, що ці війська не ріпнуться через кордон і зірвуть президентські вибори. Не менше хвилює активістів і проголошена владою люстрація в її ж лавах. На Вінниччині вимагають повного перезавантаження. На керівних посадах хочуть бачити нові обличчя, а не перестановку старих кадрів, немов фігур на шаховій дошці. Виступають і проти появи у владі олігархів. Не роз'єднавши бізнес і владу, ми знову опинилися в стані прихованої корупції, клановості та протекціонізму. Цілком є очевидним, що потрібно викорінити зрощення олігархічного капіталу з владою, глибинну клановість, викривлену елітарність, яка визначається величезними рахунками та статками. Усі кандидати на керівні посади мають пройти через узгодження з народом. Нагадати про це його представники вирішили виконуючому обов'язки президента України Олександру Турчинову. Свої вимоги виклали у листі. На відповідь дали 10 днів. Відмінити так звану політику квотних призначень на посади в органах державної виконавчої влади. І останнє. Пропонуємо запровадити практику публічних обговорень всіх ключових посад у всіх гілках влади міста Вінниці та Вінницької області. Відстоювати принципи та ідеї Революції Гідності активісти налаштовані рішуче. Кажуть, як людей не почують, вони можуть знову вийти на вулиці. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».